ця дорога випромінює радіацією. Її виявили радіологи місцевого приватного підприємства на прохання активістів-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У місті довгий час працювали заводи зі збагачення уранової руди, та є кілька радіаційних хвостосховищ. Підняли питання, тому що ми були в Чорнобилі, ми знаємо, що це таке, що вона невидима. Радіологи обстежили територію навколо колишніх оборонних підприємств. Випромінювання не знайшли. Раптом на дорозі у самому центрі міста, у деяких вибоїнах асфальтного покриття, воно тягнуло 160 мікрорентген на годину. А це в п'ятеро вище за норму. Активісти припускають, радіаційний фон на цій дорозі – це ще радянська спадщина. Тоді відходи оборонних підприємств використовували у забудові будинків приватного сектора та місцевих доріг. Наше предположення – це використання шлаків заводу ДМК при роботі 6-ї домінної печі і шлаків Придніпровського хімзаводу. У Кам'янській міській раді про підвищений радіоактивний фон у центрі міста дізнаються від журналістів. Проте критичною ситуацію не вважають. Впевнені, здоров'ю місцевих радіація не загрожує. Міська рада каже, що немає сьогодні, навіть якщо ти голий попа сядеш, десь будеш сидіти на ній цілі сутки, і там, або взагалі спати тут ляжеш, як би, тобто, ну, угрози для твого здоров'я не буде. А тим більше для того, ну, для машин проїжджаєш там, або там проходящих якихось людей. Проте в Держспоживслужбі наполягають, будь-яке перевищення – це вже небезпека. Тож приїжджають до міста з дозиметрами за викликом журналістів. Роблять власні вимірювання. Результати обіцяють оприлюднити через декілька днів. 31 показала в середньому. 31 вже починає срабатувати, тому що 30. Норма до 30. Місцеві ж натомість впевнені, перевищене поднормове випромінювання у місті скрізь, адже радіоактивні відходи з колишніх хімпідприємств і досі не утилізували. А з радіації, так? Ну, мабуть, тому що нам говорили, що на 40 мільйонів тонн ядерних відходів. Навіть більше, ніж в Чорнобилі. Хвостохранилища у нас розмиваються давно, які бувші підприємства ПХЗ. І гроші, які виділялись на утилізацію цих хвостохранилищ, попросту розворовувались. Тому все це пропитало вже почву у нас настільки. Через декілька днів отримуємо результати експертизи Держспоживслужби. Перевищення втричі, а то й вп'ятеро тут виявили майже у кожній вибоїні небезпечної дороги. Норма становить 0,27 мікрозіверт на годину. Це згідно норм радіаційної безпеки України. Зафіксовано перевищення від 0,30 до 165 мікрозіверт на годину. Для людини небезпечно, якщо вона буде постійно перебувати в точці, де є перевищення, більше дня години. У Кам'янській міській раді вже зібрали техногенну комісію. Домовляються, як саме позбутися радіації на цій дорозі. Натомість чорнобильці наполягають, проблема значно більше, ніж одна ділянка. Тож найближчим часом радять створити карту міст підвищеного випромінювання, щоб згодом розробити програму з їх деактивації. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.